Ще два тижні тому на цьому місці росли дерева, а зараз ведуться підготовчі роботи з будівництва протирадіаційного укриття. На території спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 розпочали будівництво протирадіаційного укриття, розповідає директор закладу Олег Савицький. Це укриття, яке будується за рахунок коштів міського бюджету і державного бюджету, буде на 550 чоловік. Загальна вартість робіт – майже 38 мільйонів гривень, каже керівник будівельної компанії, яка виграла тендер з будівництва укриття у школі номер 12, Давид Арутюнян. Будівельні роботи розпочали зі зрізання дерев, викорчовування чагарників, кущів. Після цього, як ви бачите, проводяться земляні роботи, а саме розробка ґрунту з навантаженням та вивезенням сміття. За скільки часу виконують роботи, на жаль, сказати я не можу, оскільки це залежить від різних факторів. Фактор перший – це погодні умови, фактор другий – це фінансування даного об'єкту. За словами вчительки початкових класів Олени Балінської, зараз школа номер 12 власного укриття, придатного для використання дітьми, на території навчального закладу немає. Укриття, на жаль, у нас потрібно переходити дорогу, щоб туди втрапити. Якщо це буде набагато ближче, нам не потрібно буде переходити дорогу, і батьки будуть більш спокійні за те, що дітки швидко будуть в укритті знаходитися, швидко туди втраплять. Десятикласниця Сімона Балагура каже, сумнівається, що укриття збудують до її закінчення школи. Я розумію, що, можливо, поки його побудують, то я вже випущусь з школи, але я буду рада, що інші учні нашої школи будуть зі зручностями. Нині у школі навчаються 1100 учнів, каже Олег Савицький. Ми рік почали минулий дистанційно, а з вересня вже потихеньку стали запускати класи в школу. І на кінець року ми вже навчалися всі очно в школі, але в дві зміни. Цього року ми також навчаємось дві зміни. Цього року ми використовуємо 4 заклади, де діти наші ходять під час повітряних тривог. Задля безпеки дітей детальну інформацію про нове укриття не будуть розголошувати, каже керівник будівельної компанії. Будуть фільтра спеціальні стояти, буде генератор, буде автономне живлення. Укриття розраховано також для фільтрації повітря, тобто це не лише укриття, а й протирадіаційне укриття. У 3 з 9 запланованих навчальних закладах Хмельницької громади вже розпочали будівництво укриттів, каже виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки міської ради Ольга Кшановська. За її словами, початок будівництва укриттів затягнувся через відсутність досвіду їхнього зведення. Під час проєктування змінювалися норми ДБНу, відповідно потрібно було коригувати певні елементи проєкту по-новому. Також під час проєктування експертиза вносила багато змін, оскільки в нас немає такого досвіду проєктувати, досвіду будувати такі окремо стоячі протирадіаційні укриття. За словами Ольги Кшановської, на будівництво укриттів у 7 школах та 2 садочках громади з бюджету виділили 135 мільйонів гривень. Звичайно, що це першочергова сума для того, щоб розпочати будівельні роботи, тому що попередньо по проєкту може бути одна сума, але коли проєкт проходить експертизу, відповідно може бути трішечки або здорожчання проєкту, або зменшення проєкту. У дитячих садочках, каже Ольга Кшановська, будівництво укриттів ще не розпочинали. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.